Креативну фотозону розмістили на площі Соборній у Тячеві до 192-ї річниці з часу першої документальної згадки про місто. Зустріч минувщини з модерном. Такий мотив використали для її оформлення. Ми продумовували фотозону таким чином, щоб натякнути і згадати ті часи, коли саме було проголошено коронованим місто Тячів. І було так спільно прийнято рішення зробити фотозону саме старих світлин, стародавніх світлин старого Тячева. У святкові дні соцмережі просто заполонили фотознімки на тлі конструкції. Саме тут тячівці охоче робили селфі та світлини з рідними та друзями. Фотозона не тільки символічно поєднала минуле з сучасним, а й стала місцем зустрічі людей, які не бачились роками. Раніше ні, не були дуже гарні фотозони. Так. Ми хочемо сфотографуватися. Це моя сестра приїхала з Америки. Так, 25 років війни були в Україні. І я тепер хочу фотозони її сфотографувати. Пані Мирослава приїхала до Тячева з міста Чикаго, Сполучені Штати Америки. Розповідає, саме такі фотозони є обов'язковим елементом святкувань і у США. Тячів зачарував гостинністю, мальовничими краєвидами. Місто файне, хороше. Ті гори, ті тумани, то все, то є супер виглядає. То є, знаєш, і церкві тут у вас тільки, і дороги, дивися, які тут. Вражає мене стародавними знімками. Дуже, я сама з Рахівщини, дуже мені приємно, що я в цьому городі живу. Бо я їздила по всій Україні. Для мене цей город став ріднішим, добрішим. Містяни кажуть, пишаються своїм містом і вдячні за таку цікавинку усім, хто працював над створенням локації.